Всім привіт, що продовжуємо сюжет. Сьогодні в мене достатньо часу, можливо, завершу сюжет сьогодні. Чому сумніваюся. Щось раптом мишка перестала розпізнаватися. Зараз ніби все нормально. Так. Побалакати з Моріган. Треба тільки згадати, що до мене випало. А, здається, вже все перебрав. Оу. Нічого. А, я навіть це продав. Тоді роздати накази, поговорити. Це не треба поговорити. А, не треба поговорити з Жозефіною. Тут щось вибрати. А що тут ми вибирати, а? Так. О, це класна штука. Зілля на 4. Мені б нові... О, для магів, можливо. Писання. Креслення для посохів і мантій. Letters are pouring in from all corners. Congratulations, pledges of loyalty, conversions to Andraste. А що тут All брати? premature until we deal with Corypheus. О, ось це нормальне. Сила духа. Можна, звісно, кількість сілля взяти на 4, але... Так нормально. А ось це плюс 10 до всіх признаків захисту. Так. Шість годин, капець. Ні. Поставлю на ніч. Якщо не забудусь. Або якщо не пройду. Не те нажав. Вплив. «12 хвилин». Inquisitor. Так. А, ти вже зайняті.
Используйте договори цирк стражів. Підходить. Inquisitor, І ще кудись треба Ліліану відправити. let's see what we have. От чимось я буду займу їх не робив. Так. Це мені потрібно буде на зілля відновлення. Там мені треба ще безсмертний. Смертний, як він там називається? Короче, якийсь дуже рідкий ресурс, я його ще не зустрічав ніде. Щоб проапгрейдити зілля, воно буде цілювати всіх. А, ось це де. Magnificent. Oh, suddenly it all makes sense. I now understand the nuance behind elven words. The ancient lore reveals patterns I would never have suspected. Tis exhilarating, the rush of images, truth dangling just out of reach. Tell me more. Take the Alluvians. It was always assumed their use was lost after the Tevinter conquest of Arlathan. But the ancient elves had closed all paths to the crossroads long before. Людина They учить ельфійку warred with ельфійським themselves, текстом. and the Alluvians Клас. was so much is misunderstood. It would take years to absorb, if I get the chance. I'm pleased I could give you that at least. I still wait for the other shoe to drop, as they say. For now, all I see are possibilities. None of which has anything to do with why I asked you here, of course. Earlier, I said there was a way to match the power of Corypheus, Давай до Inquisitor, суті. and there is. Як ми будемо... We must summon Mathal. Що? I'm sorry, did you say... Summon Mathal, the elven goddess of justice. Yes. Whatever Mathal was, goddess, myth, or ancient being, Боги the пішли ж voices of the викликати well богів. say a part of her power lingers on. How or in what form, I cannot say, but that power is exactly what we need. I must go to an altar in the wilderness to perform the summoning, and you Ще один ритуальчик викликати когось. А я там для чого? You don't need me for some ritual sacrifice, I hope. The altar could have a guardian or other surprises. Thus, your company would be best. Just think, Inquisitor. Soon you could have an answer your people have sought for generations. Ну, пішли. Викликати когось там десь там. Що я мав робити? Може якісь зілля дати третє. Ну, це я можу зробити і по... ось тут. Ні, стоп. Там, здається, щось можна. О! Нові тваринки. Ого! Скільки тут з'явилося? Я так давненько сюди не заходив. Скільки нових тварин з'явилося. Як то їх згадати? Може по одному їх купувати? А ні, по одному це буде дуже довго. Я їх всі відразу куплю.
Давно не знаю, на що гроші тратити. Так. Ці були. Час, здається, теж було. That'll do fine. That'll do fine. Оцього не було. Inquisition. Якийсь весь темний. Тепер ці, а оцих точно різні. Inquisition. Ну, вони всі відрізняються тільки розфарбовані. That'll do fine. Ці вже були. Inquisition. От екзотичні в мене тільки 3. Це мені. Де їх тут далі? Напевно, по квестам чи може по локаціям. Ці я де взяв, так і не знаю. Що, на цьому їздити? Хай буде цей. А де він дівся? Коротше, йду по. Алтар металу по квесту. Це так, Моріган намалювали. Пішли. This is the place? It is. Look for an altar, ancient but still standing. Ну ж тут. А, ні, це невеличка локація. У них, до речі, концентрація залишилась. Це навіть 50 зарядів залишилось. Повільно назбирується, дуже повільно. Накопичується дуже повільно. А, ось і алтар. Ні. There! Do you see it? Богині який там? Метал? Tis all that remains of the great altar. We few who travel far call to me and I will come, without mercy, without fear. Забути страх. Угу. Я знаю, що це за місце. Strange А я there не wasn't an знаю. altar like this at Methal's temple. The temple was a place of justice, but this is different. This was where the elves called to her, spoke to her. Then one day she disappeared, and there was no one with whom to speak. Your companions will need to go elsewhere. Not to worry, if there is shouting, they will hear it readily enough. Якщо будуть кричати, їх почують. Без проблем. You know who I am. From high priest to high priest, I am the last to drink of sorrows. Come to us, Mithal. Whatever you are, whatever remains, I invoke your name and your power.
mother. Я ж думав, вона померла. Mother? Now, isn't this a surprise? Це не Мітал. So this is Mythal. She is a deceiving witch! Це точно, що вона відьма. Я пам'ятаю, в першій частині Now, з нею було that's quite enough of that. багато проблем. What have you done to me? I have done nothing. You drank from the well of your own volition. Then you are Mythal? Стати на коліна, не бухіння. Що за варіанти, блін, не зрозуміло. О, точно. Mythal was the goddess of justice. I've seen the statues. She... Was one of the people. Yes, indeed. I do not understand. How can you be Mythal? Once I was but a woman, crying out in the lonely darkness for justice. And she came to me, a wisp of an ancient being, and she granted me all I wanted and more. I have carried Mythal through the ages, ever since. Вона не Seeking літала, the вона. justice denied Її to передали her. дух, а чому? Як це її вибрали, вона ж відьма. Then you carry Mythal inside you. Заслужила? She Не is a зрозуміло, part за of що. me, no more separate than your heart from your chest. You hear the voices of the Мені здається, в well першій частині girl. її вбили. What do they say? Але це так давно було, що я вже не пам'ятаю. They say you speak the truth. But what was Mythal? A legend given name and called a god? Or something more? Truth is not the end, but a beginning. So young and vibrant, you do the people proud and have come far. As for me, I have had many names, but you А, may Флемет. call me Flemeth. Точно. Точно. I know the name Flemeth. My people call you Asher Belenar, the woman of many years, and speak of your legend. It says long ago you left your husband for a lover. Your husband then tricked you, killed your lover, and imprisoned you. Then a spirit came to offer you vengeance. Mythal. That's what you Такої легенди я не speak of. пам'ятаю, щоб якийсь її дух One звільнив. day someone will Щось там. summarize the terrible events of your life so quickly. But yes, I was that woman. That is how my tale began. Flemeth appears in other legends, helping heroes for reasons of her own. I nudge history when it's required. Other times, a shove is needed. We summoned you because we need your help. Against the magister who grasps beyond his reach. Yes, I know. The voices did not lie, Morrigan. I can help you fight Corypheus. Може битві. Помагай. Do you understand, child? Yes. I think I do. Wait! I wish to see who drank from the well of sorrows. It has been a very long time. Imagine my surprise to discover it was you. And that is all. A soul is not forced upon the unwilling, Morrigan. You were never in danger from me. All things considered, Inquisitor, I now wish you had drunk from the well. Вже пожаліла. Will you be all right? I am uncertain. What she said is true, at least. I have the answer to your problem.
I can match the archdemon's power when the time comes. All that remains is for you to find Знайти Corypheus. корифей. Простіше просто. Пора підготуватись до фінальної битви. О, серйозно, я може сьогодні і завершу. Хоча там все може бути. Можливо, це ще дуже довго буде. Він нас виграє, і т.д. і т.п. Коротше. Я не можу звідси стрибнути ось так. Ось тут нечисто. Угу. Це так працює. Зараз тільки з Жозефіною два слова перекину. А, ніч по дорозі, все нормально. He likes them. True. It comes swiftly, this moment that will be spoken of for ages. The day the Herald of Andraste challenged the Darkspawn that thought itself a god. Defeat him, and you'll be more than a holy woman to the people. You'll enter legend. Ще не зробили, а вже... Without the Inquisition at my back. And there is the modesty people respect. People joined the Inquisition after hearing you were blessed, but they've stayed because of how you lead. I wanted to tell you that I shared their sentiments, Inquisitor, and... well, I suppose I just did. You've always been there for us, Josephine. And for me. It means much to hear you say that. Farewell, my lady. When you face Corypheus, may you walk in the light. Май walking light, окей. Everything's in place. Corypheus now waits on you to approach the Temple of Sacred Ashes. Що вже A знайшли? swift journey. And good luck. Yes? Почекай, дай тобі ще не все поговорив. We'll speak later then. Що таке? Погодь за маркізуй буфон. Я хочу клікнути. О, цей баг знову появився. Ну, 0 ціна. 16-19. Так. Морська корифея. Пішли. Що, втікають? Навіть попередили, що це завершення історії. Ой, серйозно, я після цієї частини захочу першу хоча б запустити, згадати, наскільки все було класно. Хоча вона гарна, ця частина, тут нічого нема спорити. Так, ну, секундочку. Хвилинку-дві відійду. Тоді почнемо фінал. Чи може мені ще бігати, взяти щось, але... Я думаю, що достатньо. Так, буквально 2 хвилинки.
Ну що, фінал так фінал. 0. Ой, ціна 0. А я думав, що зроблять більшу ціну. Хоча на попередній етап то був 40. Did you find what you need, Morrigan? I can match the Darkspawn Magister's dragon. Yes. As for matching Corypheus, that is up to you, Inquisitor. Believe me, I know. Then all that remains is to find Corypheus before he comes to us. We've been looking for his base since all this began, with no success. His dragon must come and go from somewhere. Oh, what about the deep roads? We could send word to Orzammar, hire envoys to... О, прилетів сам сюди. Ні? It seems Corypheus is not content to wait. He's in the Valley of Sacred Ashes. Він You прямо either тут. close the breach once more, or it swallows the world. But that's madness. Wouldn't it kill him as well? Inquisitor, we have no forces to send with you. We must wait for them to return from the Arbor Wilds. I must go now, before it's too late. Ідемо зараз, не хвилюйся. У мене вже все зібрано. Упс. Tell me, where is your maker now? Call him. Call down his wrath upon me. You cannot, for he does not exist. I am Corypheus. I shall deliver you from this lie in which you linger. Bow before your new god and be spared. Never! As you wish. Тісньо поля взагалі не... Не це. Не вражає. I knew you would come, It ends here, Corypheus. and so we shall. Ого. Потужний. Потужний, потужний. You have been most successful in foiling my plans, but let us not forget what you are. A thief in the wrong place at the wrong time, an interloper, a gnat. We shall prove here, once and for Щось в нього all, з очима не то. which of us is worthy of godhood. I came here to Кінець. stop you, Corypheus. Nothing more. A dragon! How clever of you! It will avail you.
20 рівень. Подивіться. Класно, у нього 128 тисяч, в мене 700. Nothing. You will fall as a warning to those who oppose my divine will. I shall sear you from the very heavens. Ну, хоч зменшуються хітпоінти. А, ну їх просто дуже багато. Тільки 4 тисячі. Enough. I will destroy you where you stand. Ой. Хто це мене так кинув? I shall sear you from the very heavens. Куди дівся? Куди це він дівся? Look at you, wearing slave markings on your face with pride. You are nothing. A race of sniveling cowards that shrank before defeat. You dare to touch an avatar of divinity. Я, по-моєму, перекачався пару раз, ніж. О. If you desire death, you shall have it. Але ще рано буде робити висновки. Касандра, можеш крикнути щось? Це, наприклад, чи що? О. Що він робить? Ага. Як? Ні, не дають запаси зілля, але тільки я не виставив 3. Я думаю, цих вистачить. Привіт. Feel my wrath. You dare to touch an avatar of divinity. I shall sear you from the heavens. You dare to touch an avatar of divinity. І ХП сняли.
Треба ж дракона перемогти. Не розрахував ти свої сили, Моріган. Зараз він буде вогняний. А, в нього немає. Де Моріган? Моріган. Блін, я не виповнений зія. Думаю, довго не проживе. Началося. Стояти. Блін, ну хвіст це добаний. Тримай, Кассандра. Куди тікаєш? Промахнувся. Чи це він Кассандру так цілився? А ну розійшлися.
Чесно, я йому беру мінус крапка. О, на мінус став. В задню частину. Філейну. Знову. Я так далеко не дістаю, не явно. Зробив з Кассандри безсмертний. Так, коротше, варик використовують ту дуже довго посидлиться. Так, не піде. Він іде сюди. Варик. Взагалі в іншу сторону. А я постою тут. Він вже майже не живий. Упс. 22 мені. Його ж неможливо послабити. Куда дівся? Ага. Частина сили. Let it end here! Let the skies boil! Let the world be rent asunder! Ah! I will not allow it!
Зараз буде схрончик. Оп. The breach is getting bigger! So it is! Kill him before he destroys the veil! Скільки там в нього? Його можна ослабити. Куди? Рукопашника мені бити. Зовсім взагалі. Є проблемка, що він між ближній бій. Ого, як він отримав тільки що шкоди. Від міни. Упс. Так, мені треба накопити. Оборона. Так, якщо не зараз використовувати, то коли, правильно? А, я вже використав. Вів'єн. Вів'єн, давай. Ульту. Варик не може. Кассандри ще 3 штуки. Живемо. Like this, I have walked the halls of the Golden City, crossed the ages. Do not, ancient ones, I beseech you. If you exist, if you ever truly existed, aid me now.
Solus, The orb. I understand why you wanted to save such an important artifact. It is not your fault. Inquisitor, are you alive? Victorious, I see. What a novel result. And it seems the breach is finally closed. Looks that way. What do we do now? We go back to Skyhold. Сказати, що вона коротка. Напевно, нічого не сказати. A moment, my lady. My agents have found no trace of Solus. He has simply vanished. If he does not wish to be found, there's likely nothing we can do. But I will keep looking. Дивно, щось дійсно не так. Дуже підозріло Why усе. would he just leave? Something must be wrong. You said he was upset about the orb. That can't be the only reason. Now that Corypheus has been defeated, we have a moment to stop and celebrate. Afterwards, you will be busy. Every noble in southern Thedas is clamoring to meet you. I don't see what all the fuss is about. Corypheus needed to be stopped. And you are the one who stopped him. Previously, you were an upstart, a Dalish elf leading a band of rebels and heretics. Until Corypheus revealed himself, they could not see the single hand behind the chaos. Once he did, they knew. A magister and a darkspawn in one creature, the ultimate evil. Now you are the only power left standing. Enjoy the evening while you can, Inquisitor. Я все-таки до кінця пройду.
'Tis said that Corypheus woke after his long slumber and found the world gone awry. He fought to bring back those days of magic and shadow, to raise himself as a god and set things right. Now, we are left with a scar in the sky to remind us of what almost was. It tells us that a great victory against chaos was won, but left the world forever changed. Consider the mighty empire of Orlais, where Empress Celine remains on her golden throne. The civil war is ended and order finally restored. The Empress is unchallenged. But at what price? Blood drips from Celine's hands, and all her court know it. However, none are in a position to move against her. As Orlais heals and its strength returns, relations with the Inquisition slowly sour. Icy receptions meet the Inquisition inside the Imperial Court, where most prefer that Orlais bow to no one, not even heroes. Many believe that when the Empire's fortunes wane once more, Celine will stand alone. The Grey Wardens of the South slowly rebuild in the months following the events at Adamant. They declare it time for the Order to emerge from the shadows, to join the rest of humanity in fighting their ancient foes. Rumors abound that they severed ties with their leaders at Weishaupt, and that a bitter war now rages between them. What becomes of Hawke is unknown, save that all news out of Weishaupt soon ends. Does the sudden silence indicate a battle within, or something far worse? 1 month after the defeat of Corypheus, the Chantry shocks the world by naming Vivian as successor to the Sunburst throne. Given the name Divine Victoria, she is the first mage to hold the position, and the uproar is immediate. 3 revolts follow in quick succession, and her response is immediate and vicious. For months, chaos reigns. In the end, she is victorious, but not without much bitterness and loss of life. To the surprise of many, she reinstates the Circle of Magi and creates a Templar order firmly leashed to her hand. Mages rise quickly in the new circle, having more freedom and responsibility than ever before, even if all true power lies with her. Even so, this new divine's reign is troubled, and signs of fracturing within the Chantry grow daily. Many believe its days are numbered. Those Templars of the Inquisition who were recruited at Theron Fall Redoubt are left with a choice. In the end, Це, коротше, всі many наслідки тих return to the Templar рішень, які є, when а it нема is протягом гри. reformed by the Divine. Those who remain under the watchful eye of Commander Cullen become the core of the Inquisitor's personal guard. And what of the Inquisition itself? Its military might has grown, now rivaling that of kingdoms. Fear of the Inquisition's army has become the true source of its power. I leave Skyhold now, knowing that power will continue to grow. Це The Inquisitor від is a Морвінта symbol to розповідь. many, a leader of Ніби. the changing world order. To others, she has become a target. They linger in the shadows, waiting for their day to come. When it does, the Inquisition shall stand ready. Кінець. Дуже мало сюжету, дуже багато побічних занять, просто нереально багато, як на ощупь. Сюжету тіп наплакав. Дивіться.
Здається, ніби вони хотіли сервіс зробити з цієї гри, але у них не вийшло. Мені здається, зникнення Соуса в кінці це натяк такий. Вони собі залишили невеличкий такий гачечок. Наступну частину. Тим більше кажуть, вона вже в розробці. Вже давно. Нічого дивного, скільки ці вже років. Ну тут Алістера можна буде почути. Напевно, якщо всі побічки робити. Можна їх прискорити, пришвидшити, ні? Угу. Поки йде, говорю. Find me still searching for someone to lead me. Can you guide me
I knew you would come. You should not have given your orb to Corypheus, Red Wolf. I was too weak to unlock it after my slumber. The failure was mine. I should pay the price. But the people... they need me. I am so sorry. I am sorry as well, old friend. А ось як воно обернулося. Але це натяк на другу частину. Elevating the first enchanter to the throne of the divine was, if she can quell unrest, may I pass on an observation? Говори, Please що do. там в тебе? It would be judicious to remind her that she acquired the mantle of the most holy through service to the Inquisition. Gratitude in Val Royal only extends so far. Hello again. Hello again. Ясно, поки не поговориш. Well, Indeed. Так, the Chantry has yet to collapse on засідання itself. священної ради. There will be guidance. No doubt Madame Vivienne will це що, не deliver кінець? edicts when she becomes divine. The people won't accept a mage. We shall see. Рівень 20 вище. Так, секундочку. You've styled your hair that way for ages now, Leliana. Why don't we do something new with it? I'm used to the way it is. What about our commander? He does something with his hair already. Oh, it does look very nice today. I don't... You mean it just gets that way on its own? not entirely. Пішли.
2 роки то пройшло. А значить, цей був всьому був винуватий. Хитрий. Солос. Мені відразу не сподобався. Another parade, another bloody negotiation. Smiles, everyone. We must be careful how we present ourselves. Why did Divine Victoria call the Exalted Council? She's kept Orlais from bothering us for the last 2 years. At increasing political cost, yes. She has done all she can, but the Exalted Council has become necessary. Orlais would control us, and based on their many marriage proposals, they have specific plans for you. Our real concern is Ferelden. They would see us disbanded entirely. Inquisitor, it has been too long. I hope the years have been kind to you. Have you been, Mother Giselle? I spent last summer in Emprise du Lion, distributing food sent from the Exalted Plains. The Dales are finally recovering. О, Corypheus left a great deal of мати, damage що for us вона to repair. вам скаже? I appreciate your efforts. And I yours, your worship. I should mention that your forces at Suladin Keep were of great help. Please give my compliments to Baron Deschedin. Divine Victoria asked me to greet you on her behalf. She is currently attending to the Ferelden ambassador's concerns. Вів'єн? I'll speak to Divine Victoria. Вікторія. Чому Вікторія? І ж Вів'єн. The Напевно, Divine офіційне sees the ім'я. good that you can do and have done. Duke Cyril will wish to greet you on behalf of Orlais. I believe he is currently speaking with the Tevinter ambassador. Many of your friends have returned as well. I hope you have a chance to speak with them before the Exalted Council begins. Thank you, Сам Mother вирішу. Giselle. Your worship, a final question, if I may. This Exalted Council, Ferelden would have the Inquisition disband. Orlais sees its power as another feather in a chevalier's helmet. What do you wish to do with the Inquisition? Можливо, розпустити. Corypheus is dead. We accomplished what we set out to do. If we're not needed any longer, and if it can be done peacefully, it may be time for the Inquisition to disband. Thank you. Maker watch over you, Inquisitor. I will not keep you any longer. Та що з Солоса? Так, з послами побазарити. Обговорити. Посли, де ви посли? В лівій частині. Я ж тут був уже. Тут, правда, не такий був.
Що це таке було? Orlais is on your side, Lord Parvis. The Inquisition support is not a thing to lose lightly. Which is why the Orlesian court is circling it with a net and collar? But you'll have to excuse me. I see an old friend I must greet. Inquisitor, how long has it been? Don't actually tell me. I despise feeling old. It's good to see you, my friend. You arrived ahead of me. I hope all's well. It's Що там everything I сталося? expected. We've been spared the burden of surprise. Orlais wants the Inquisition tamed, Ferelden wants it gone, the Chantry meddles, and Tevinter sends but one ambassador. That's me, by the way. A reward for my interest in the South. Thankfully, Ambassador Pavis is a token appointment. Call on me as you like. Inquisitor, Duke Cyril Montfort, member of the Council of Heralds and Lord of Chateau Haine. I have long followed your work. It is extraordinary. Is that sentiment shared by the rest of the court? Of course. Orlais wishes only to offer respectful guidance to the Inquisition. А що ти хочеш? Does your grace feel the Inquisition should continue to rule itself? I would rather see the Inquisition join us freely than be carved into pieces for the chessboard. I have not forgotten Justinian's death. I had friends who perished at the Temple of Sacred Ashes. More than the good you have done, it is the good we may do together I don't wish to lose. Whatever happens, Inquisitor, I wish you well. Ну ж ці посли, блін, нічого конкретного не сказав. Divine Victoria, am I interrupting? Of course you are, darling, but that doesn't mean the interruption is unwelcome. The Earl of Redcliffe was briefing me on the current situation in Denerim. He represents Ferelden at this summit. Inquisitor, good to meet you. I'll try not to keep you from more important matters. Very well. We'll continue this later, your perfection. Don't worry, my dear. The Inquisition has the full support of the Chantry at this summit, of course. Is there anything I can Що do to можна make your job обговорити? easier? Relax. You will make a better impression on the delegates if you appear calm and collected. I must make preparations for the summit. My dear, should you need anything, you have but to ask. Ні, краще більш так, I'm glad you так не finally робив. arrived, Inquisitor. The Crown's anxious for news. And your thoughts on Ferelden's position? The breach is long gone, yet Skyhold's army remains. Ferelden can't continue to ignore soldiers on Армії its бояться. borders. Давайте вже завершуйте. The Inquisition has grown. I can see how its presence might cause concern. Then you understand why we must demand a reduction of your military forces. A power without allegiance to either Ferelden or Orlais. Even I see neither of our countries can let it rest. I won't keep you longer. We'll have words enough when the Exalted Council begins. Might be something here. Better take a closer look. О, 18 глава Варікових. 18 розділ. Оце знахідка. Центр, ясно. Зрозуміло.
Я от тільки не можу зрозуміти. Це те, що залишилось від вільної гри. It's been a while since so many 21 рівень. 2, потім, коротше. Я зрозумів, що це кінець. Thank you, Your Holiness. Now, Artigan, as to your concerns, The Inquisition established an armed presence in Ferelden territory. You outright seized Caer Bronach in Crestwood. yes, from bandits. Would you like us to give it back to them? Your help was appreciated 2 years ago, Inquisitor. Now order has been restored, yet you remain. Invading under pretext of restoring order is exactly what the Grey Wardens did to us centuries ago, and we exiled them. Now the Inquisition is doing the same thing with Grey Wardens in their ranks. Your concern is ill-founded. The Grey Wardens have proven their worth time and again. Of course Orlais tolerates this interference. The Inquisition is the only reason Selene still has the throne. Rest assured, Tegan, the Empire of Orlais will not stand idle if the Inquisition oversteps its bounds. Unlike Ferelden, however, Orlais understands that these were the well-intentioned mistakes of a young organization. An organization in need of a guiding hand. Yours, no doubt. Pardon me, Inquisitor. Sister Leliana asked to speak with you in private. Лістрада. Що там Ліліана хоче? Something has come up. I'll be back. What? This is highly irregular. Are we not even worth the Inquisitor's time? Inquisitor, I thought you would want to see this. A Canary warrior in full armor. How did he get into the Winter Palace? Would the Iron Bull know anything about this? I asked, and he is as surprised as we are. He says that if this were an official Canary operation, he would know. That suggests we're dealing with a Не rogue зрозумів faction. хто. Що скажеш? So, what would the Left Hand of the Divine see when she looked at this? This is a warrior, not a spy. Part of the Antam, the Canary military. Most of his wounds come from a fight against someone using magic, but at least a few are from a blade. He was badly hurt, separated from his allies, and made it here before he died. But how? Треба We need to find out вже what's щось going ті on. передати. Can Josephine manage the diplomats while I look around? She will be fine. It's all speeches and posturing for the first few days anyway. I will ask Divine Victoria to call a recess for now. I will also have our friends ready themselves for battle if need be. You think that's likely? I think the Exalted Council may be more exciting than we expected.
Записки про всіх. It looks like he came down over the railing. Що за кістки якісь? Ну так, на всякий пожарник, що доведеться битися. О, зменшувати стійкість. Супер. І ось це. Дебафчик ще один. Не знаю, знадобиться чи ні, але чому б ні? Активний ілювіан. Її ще можна взяти. Crossroads. Morrigan brought me here while showing me the alluvians. I'd forgotten all the colors. What are you talking about? Everything's all gray. I wonder if it somehow looks different to elves. Точно. У них все сіро тут. Із кольорів. Так, сліди Blood крові. trail leads to this mirror. Let us see where this kunari came from. Elven ruins. I'm not sure we're even in Orlais anymore. Різні стихійні. Навіть не знаю. Ще один бонус.
І... О, я цей взагалі не знаю, що виставляти. А, пасивочку, точно. Я забувся. Another Kunari, dressed like the one in the Winter Palace. They must be from the same faction, both girded for war. Ого. Ух ти, як... Scorch marks everywhere. This is the work of a mage. The Ма, expended да. energy is remarkable. Ми навіть знаємо, I'd say хто the це. spell was cast within the past hour. We need to find out why these Kunari were here and who did this to them. Over there, Kunari. If we want to know why they're here, we've got to get across to that island. М. Так, а ти хто такий? A spirit bound when the elves built this place, because that could never go wrong. What does it want? I'll try Elven. Andaran Atishan Sadaran. Не розумієте. Ого. Ось такі міни. Треба вас там почистити, бо щось не глядить лучники. Ось так краще. Не договорились, не домовились. To be fair, we are. It must have been set to guard something.
like Veilfire. It claimed this was a refuge for elven slaves. You mean the ancient elves kept slaves? Maker's breath. One more thing never to tell Daisy. This whole valley was a sanctuary created by the dreadwolf Fen'Harel. This doesn't make sense. In Dalish legends, Fen'Harel is our god of misfortune. Давай вже показуйся, хто ти там. Wounds on the back, no blood on his sword. Someone took him by surprise. This can't have happened too long ago. The blood's not even dry. This is Fen'Harel helping former slaves as a mortal, not a god. He took great pains to renounce his supposed divinity. Ordinary guy saves people, accidentally founds religion. Sounds a lot like the chant, actually. To the Dalish, Fen'Harel is the great deceiver. Perhaps that's propaganda begun by the opposing gods. Ельфійські маги вертають ельфів в рабство? Зараз не дізнаємося. The elven gods were just Evaneris, powerful, but completely mortal mages. Що? Він заряджається автоматично. Концентрацію. Are you all right? The anchor's flared up. It's fine now. This looks like it fits into that pedestal by the broken bridge. А ось так вони хочуть. Перший рівень, ага. Коротше.
Весело магом грати. Вона в кожній постановці міни підходить на один крок поперед. Це так незручно. Я зрозумів, сюжетно. Це ззовні. This place makes my skin crawl. Ой, та ладно, таке воно й страшне. Чому? So, we're getting the band back together. That's exciting. We are А, not то ж по сюжету типу 2 роки пройшов. Just because you can't carry a tune seeker doesn't mean you're not front and center in our band of misfits. Блін, як туди дістатися? Дайте йому пройти. Не на цю сторону. О. Та я зрозумів, що мені сюди, в принципі. Тут все однозначно. Ось і міст.
Може поговоримо? Ага. Ну хочете. Ну, вам же ж гірше. Якого рівня? 21. Здається, я нікуди не поставив. Переговоріть із Кунарі. Я ж почав говорити, ну... Ну, блін, вони захотіли побитися. А ну стягне я зверху. О, стягує. Супер. Може, вторгнення Кунарі почнеться? О, був захисник. У нього хітпоінтів. Путін. Ставлю мину перед крок. Вперед. Там ще лучник, я думаю, що це. Ну, злазить. Ну, злазить. Куди пішла Кассандра? Якого фіга варик сюди пішов? Наверх туди поліз. Що тут взагалі відбувається? Давайте ми пошвидшимось так. Там буде швидше.
Лізе, я його б'ю. Ой. Блін, не попадає чи що? Кинуло нарешті. Куди вилазишся? Why did those Kunari attack the Inquisition on sight? Kunari never act without orders. A commander in the Qun must have given them. Are you saying the entire Kunari nation wants us dead? That's Sven Harel, removing a Dalish elf's Valisleen. Isn't this place older than the Dalish? Maybe the markings used to have a different meaning. Дивно, тут немає нічого. А це що таке? Упс, боляче. Ого. Я щось не розумію, що треба робити.
Straight out. Вовк завжди дивиться в сторону вперед. Щось я не зрозумів. А, там напевно по певному порядку їх запалити. Ну, за годиннику стрілку. Оп. Ні? Розумію, проти годинникової стрілки. Той без звуку запалився. Капець просто якийсь. Ну, завжди дивиться наш світло вперед. Хоча ні, це напевно ось це. Так. Корифій вже був вбитий, води титри. Я недаром перейменував стрім на фінал. А це... God of War. Dragon Age Inquisition. А це ж квест не завершився, я не знаю. Чужак. Короче, тут... Тут було... Блін, іноді вони абсолютно не ці самі, неадекватні таємниці говорять. Придумують. І що там є? Нічого немає. Я так розумію, це фінальний квест до вступу вільної гри. Щось таке. Я там знаю, тут залишився цей квест. Як не... Основний квест вже завершений, тому що вже титри були. А це, я ж ти кажу, це якби вже такий. Ну я думаю, що завершу, тільки якщо ти мені допоможеш
Оцю таємницю роз... Я просто не можу зрозуміти, що треба зробити. Це точно в цій зоні. А що тут? О, я сам розгадав. What's this? Таємниця, і думати я навіть на одному реченні не вживаю. Ну, якщо хоч подивитися битву з цим Грифі, можеш перемотати, там буквально годинка на початку стріма. Hidden weapons. These freed slaves actually fought back against the Evanurus posing as gods. Elven mages who hoarded power and slaves? One could see parallels to Tevinter's magisters. Якихось придумують ельфійських богів, які насправді були не боги, а просто люди. Ну, коротше. Щось таке. Привіт, поговоримо, може? Видно, ні. Не хочете. І будемо битися. Let's look for anything. Explains why the Canary came here before. Ого. Дайте мені броню на оборону на регенерити. Що така погана штука в тій є? Це капець якийсь. Коли ставиш міну, він підходить вперед на один крок. І це просто так шахить. Особливо коли в дальньому бою. І тобі треба триматися далеко. Постійно приходиться на крок назад відступати. Як вони весело розлітаються. Поки там Кассандра мучить того супербоса. Я тут роблю хаос. Все, перебили дрібноту. Там ще хтось є. Хтось завіс, ясно. Просто завіс, то ми поки цим поб'ємося. Оце, робить міну і ставить, і робить крок вперед. Просто я не знаю, як вони це не могли. Ось так незручно. Особливо в довгих боях. Ясно, це можна не ставити, а це точно особливо.
Хто ще сидить? А, воно мені потрібно. Регенерація в мене, ясно. Вже притул підійшов. Я ж не рухаюсь притул, це просто міни ставлю по удавленню. Давайте вже того розберіться. Я там засічусь. Letter says the Kunari came to these ruins because the Alluvians connect to Halam Shiral. A staging ground for an invasion? It was some sort of infiltration. There's no more details. Так, це я так і думав, що вторгнення в Кунарі. І не зрозуміло, що це таке. A note about an unknown intruder Не coming through an зрозуміло. Alluvian. They turned spirits against us, then fled. Це, напевно, Солос. Mage. They must have fought their way out, then let the spirits finish off the Kunari. В принципі, я тобі не буду спойлерити, тому що якщо ти буквально 2 хвилини назад... Ой, кажу. Годинку назад. Півтори пройшов, то ти бачив би, що там якісь незрозуміла події з Солосом в кінці. Ось. Він якось зв'язаний з Корифієм. Незрозуміло, чи він взагалі помер. Ніби помер. І перед початком цього квесту, того квесту було червоним написано, що типу, закінчення, далі ходу немає. Ну, бо ж титри були. А оцей квест я не зрозумів. Ну, це, я так думаю, це вступний квест потім до вільної гри. А може друге закінчення, не можу зрозуміти. This makes no sense. The Canari may not be friendly to the Inquisition, but they have no reason to attack us. They also have no reason to be here. Можливо, це буде... Alluvians at all. Зараз буде видно, коротше, в кінці цього квесту. I just wanted the Exalted Council to go smoothly. We must ensure that the Canari do not disrupt the negotiations. The Exalted Council is in a very delicate state. I'm certain you can soothe the nobles' ruffled feathers while we solve the real problem. Not when the Inquisitor insults everyone present by walking out in the middle of the talks. Our only advantage is that Orlais and Ferelden are divided in goal and grievance. If they unite against us, Divine Victoria will have no choice but to support their claims. We could lose everything. Ну, так... I know we're asking a lot of you, Ambassador. I promise we won't make this any harder for you than necessary. Застав їх My подружитися. I will attend to the Exalted Council. And while Josie does that, we will investigate. I'll head back to the crossroads. We need to find out what the Kunari are doing and why they attacked. And I'll have a quiet word with our honor guard. Season. Блін, мені не дають повернутися... А, ну да, там же було написано. Там було написано, коли я почав цей квест, що мені не дадуть повернутися. Там червоно було відмічено, що якщо я почну, то далі вже назад шляху не буде. Я хотів посуд знайти, взяти кращий посуд.
Бо щось мені 21 рівня I своїм. should look around. Як туди попасти? Добре, хоч Вів'єн залишили, не довелось шукати мафа-бафера. Мага-бафера. Look, more Kunari. That path wasn't there before. Maybe the Kunari figured out a way to make new paths. Дійсно, цього проходу не було. Ми туди йшли, в ту сторону. What's this? Якийсь... Не зрозуміло, що це таке. Shall we see where the Kunari went in such a hurry? Those Kunari can't Так, я spot the раніше path. почав. Be ready. Привіт! А, концентрація накоплюється, коли хтось помирає, напевно. Тобто, щось не можу зрозуміти, коли вона накоплюється. Why would a mystical elven mirror lead here? We need to find out what these Kunari were up to. So let's go see, shall we? Looks like there was a bad cave-in. О, кварцик. Щось новеньке. Тропи. Це все ще продовжується. Look at all that. The Kunari have a huge operation here. But why? This place isn't stable. Once again, your mark is glowing. Are you all right? Well, maybe the anchor can make itself useful down here. The Знадобиться, Kunari were знадобиться. definitely up to something. Excavating that cave-in, maybe. Ну, Great. We're in the deep roads. I feel myself getting dwarfier by the minute. Did I just sprout a beard? Yes, yes. You hate the deep roads and я навпаки тепер пізніше вправи. And all Важко these починати. Ferelden's, Navarans, mages, Templars. Ось такі. А. Well, this place is all kinds of fun. What? What are the Kunari even doing in a place this awful? Це від мене.
Після всіх місць, де ми були, не очікували, що побудемо в печері. I'm not any happier about this than you are. Та перестаньте. Тільки чому ж тут так темно? Look, someone up ahead. I think he's human. Де тут прохід? Stay back! Oh, wait. Your hand. Are you the Inquisitor? Так, я Odd to Inquisitor. find a human down in the deep roads at all, let alone one surrounded by Kunari. We don't have much time. Please, what the Vidasala is doing, you have to stop her. The Vidasala? She's the leader of the Kunari here. She hates magic. Her job was to study it and stop it at all costs. Not anymore. I don't care whether you serve Fenharel or not. Someone has to stop her. What is it that you want me to stop? This place is a lyrium mining and processing center. The Kunari need it for... Мені здається, Have you ever heard of мені Sarabas? здається, це ДЛС-ка почалась. It's a mage. Якась. Except Kunari mages are much more dangerous than those among humans or elves. Even as a Templar, I'd never seen anything like the power Sarabas can unleash. And now Vidasala is giving them lyrium. A lot of lyrium. It's part of something she calls Dragon's Breath. Тому There's more мене to it than попередили, that, що but I couldn't find out what. The Kunari don't like it when you ask я too many перенесусь на questions. далеко, ну там пару років вперед і вже назад не повернуся. I'm not sure how to stop the Kunari from using lyrium. The lyrium's only part of the Vidasala's larger plan, Inquisitor. She Тільки said it яка не would save зрозуміла. the South. That can mean only one thing. Ну, An invasion. може і завершую, і чому б і ні. This mine is the only source of lyrium the Kunari have. They're using Gatlock, the explosive powder in the round casks, to mine, so they don't have to touch raw lyrium. Тільки чому мене не If you get пускають the primers from Central змінити Supply, зброю? you can prime the Gatlock and detonate it. The mines will go up in flames. All right, I'll try to stop them here. I doubt my blessing counts for much now, but make her watch over you. Deep stalkers and cave-ins will cut off reinforcements, but they'll still come when they hear trouble. You've got to find the Vidasala to end this war before it begins. Зрадника. Я ще There's no встигну його telling how вбити. bad things will get when I destroy the mine. You'd better get moving. I Зараз will. ці будуть не раді. Inquisitor. Let's go. We have a lyrium mine to ruin. Куди ви втекли? Точно якась ДЛС-ка почалась? Чи якось так дивно? Не дають мені вийти звідси. Why is it so dark? Don't dwarven runes usually glow with lyrium or lava Я теж or дивлюсь, що тут так whatever's running темно. through the walls? О, бочка з гатлока. Що це таке? Отримав вогонь від чого? Від електрики або вогня? Супер, підходить.
Воно лежати. Упс. А, у мене то не відновилось. Їм треба зброю вже іншу. Чуть-чуть швидко. Я так швидко пройшов по сюжету, що зброя то відстала. Я її вже не змінював оскільки. Упс. А мене хтось збив. О, вже накопилась мітка. Ой, тут буде важко битися. Хто такий? Давай, йдіть сюди. А, вбивці. Я мов міну по патрон. Мені здається, не туди і треба йти. Well, that certainly looks like a good spot for an explosion. Угу. Реально непогане місце, щоб тут все підірвати. Давайте всі в кучку, О, як зручно. Так. Зараз так, так. Ульта. Що можна так сказати? А, бос. Ясно, чому мені дали запастися. Чи то не бос? Угу. Чи надо не підходьте вперед? А, ні, то не бос був.
хто тут? А, це просто коп'яносець. Куди побігли? Ой. Мені краще так не робити. А що тут можна робити в відомому режимі? Я не знаю, я думаю, що не дійшов. Завершувати всі квести. Взагалі не знаю, серйозно. Я не можу зрозуміти... О, вон бос. Сайраб. Якось там бас. Треба цього добити спочатку. Я не можу зрозуміти, чи це... Я щось почав не те, чи ТЛС-ку, чи це, прям завершення сюжету, чи що? Ні, не сюжету, а сюжет вже завершив. Там можливо титри вже всяке може бути. Куди він дівся? О! Поки Кассандра живе, все чудово. Куди дівся? Наварика трипулкнувся. А. Це навіть не DLC, просто продовження без сюжету. Сюжет завершився основний. Я вбив Корифія, були титри. Титри були. О. Нарешті зброя йдуть. Вічний вогонь. Прикольно. А це що таке? Це великий, це дворучний, правильно? Угу. Ні, тобі треба щит. Продовження риби сюжету. Ну, так, без основного, але тут же ж є якісь теж... Теж є... Чужак. Що це може? Ні, я думаю, що це ДЛС-ку якусь я почав. Просто я так і не зрозумів, що її почав. Ось в чому проблема. Я думав, що це... Можливо, якось би вхід до вільного режиму, а це, видно, почалось... Просто проблема в тому, що початок цієї місії... Чужак. Чи чужий. Початок цієї місії... Було сказано так, що тебе перенесеться на 2 роки вперед, а ви вже не зможете повернутися і не завершити зі справи туди і тепер. Я подумав, що це важливо, якби дуже. Не знаю. Ну, в будь-якому випадку це не... В будь-якому випадку це не... Ну, сюжетна якась важлива ця місія, не знаю яка. Якась по ДЛС-ку, скоріш за все. Можливо, зв'язана з цими, з тропами. Я все одно йду по сюжетку, по... Нічого не зрозумів. О! Бо відійти. Тут же ж якесь велике величезне доповнення.
Треспасер чи як воно? А, можливо, це воно і є. Ну, завершу, а там буду вже завершувати зіграти на 4 години. Напевно. Хоча це цікавіше, ніж той Гранд, що там був. Особливо після фінальної місії основного сюжету. Там ще хтось живий? Кого думаю, блин. А що це так швидко? А, я новий посуд взяв. Я думаю, що це всі почали дуже швидко помирати. Взяв посух з луту. Фіолетовий, ну камінь. Я думаю, що це треспасер. ДЛС-ка. О, ось ці ресурси це требуються для ендгейм цього покращення. Ой, нікуди не можна. Та вийдіть з бою. Ой. Битися проти мага розлому просто нереально діло. При будь-кому. Мені ще не вистачало це завірюхи. Вона якраз підійшла б класно в цей білд. Щоб їх ще заморожувати всіх одним часом. Умерли так і не вставши на ноги. О, встали пару раз. Шкода, що я варком зробив броню, яка регенерує. Куди туди, блін, йти? Напевно, треба туди лізти, ось сюди. Угу. $10 тисяч досвід. 22.
Касандру збив. Я просто не можу зрозуміти тут квест. Адже я зазвичай фігурую сюжет та більше ніде. Це DLC. Це якась DLC, не знаю яке. Сюжет закінчився. Сюжет не закінчився. Головний ворог вбитий, були титри. Були натяк на наступну частину. Такий. Просто це я сам не знаю, чи цього почав якийсь DLC. Ой. Де це було? Не на те напали. Заділо, я думаю, що це не дать їх пробивав. Взяв посох інший і вишиварику краще знайти. Але я думаю, що я раніше закінчив сюжет. Цього доповнення. Про напад Кунарі, чи про що тут не зрозуміло. Схоже про напад Кунарі і... І сюди. Не сюди. Ви довго думаєте? Дозволили мені підійти впритул майже. Так, тут немає ні слова про те, що про натяк завершення основного сюжету, це якийсь DLS про якусь про вторгнення Кунарі, щось таке. Воно може бути ще, до речі, доволі довгим. Ой. Але виглядає, що вже завершується. Тут дуже темно. Так, скоріше, що це ще буде війна з Кунарі. Ну, коротше, не зрозуміло. Зараз завершуться квести, стане більш-менш. Оп. Ну, на годинку не роблять, якщо побічні там бігати, але... Це може бути невеличке DLC. Не знаю. Але треба щось поставити. Попити, напевно. Dragon's breath. The Kunari always enjoy their metaphors. But what does it mean? Who knows? Kunari agents moving through Illuvians to attack the south is bad enough already. I still do not understand why they accuse the Inquisition of serving Fenarel. Вони не випускають з цього, не дають можливості нічого не змінити, нічого. Тобто так як DLC. Тільки якомусь такому замкнутому. Maybe someone who knows elven history is doing the same. But how does that implicate us? Може зараз... What made them decide that the Inquisition serves this Fenharel? Hopefully we will learn more after we have Схоже таке, DLC по вторгненню Кунарів. We must find out what Dragon's breath is first. For now, our only lead is the Kunari leader, the Vidasala. Просто чому так вийшло? Тому що Gentlemen, тут мала бути рада про те, що робити з Інквізитором після перемоги над Корифієм. І тому я подумав, що це якось зв'язано. Що це якось зв'язано з сюжетом, а це виявляється... Теж треба все підготувати.
Thank you for bringing this to my attention, gentlemen. I'll see to this personally. Я подумав, що це, напевно, такий перехід. Тобто ніякого розпуску Інквізиції не було, просто це перехід такий. Do you understand why we fear your Inquisition? You act as if you're the solution to every problem. How long before you drag us into another war? Немає цього. Доступу в Skyhold немає. Це... Поки не завершиш сюжет, що не вийдеш нікуди. This is the Winter Palace. You cannot simply seize control when one of your guards attacks a servant. The Inquisition is handling this. When some noble commits a crime of fashion, you can take over. I only asked what he was doing. And when I refused to bow to the Inquisition's dogs, you attacked me. How would you like us to handle the situation, Inquisitor? That barrel there, where did it come from? I was ordered to bring wine for the guests. You're lying. Your Inquisition soldiers are completely out of control. No, we're in control. Keep talking and you'll find yourself in chains. I apologize for my guard's actions. My people will take her into custody with your permission. As you say, Inquisitor, Lord Cyril will hear about this. Inquisitor, I also found this by the barrel. I can't read the language. Хочеш щось сказати, Яна? Did you resolve the problem with the guard? The guard is the least of our problems. Someone smuggled Gatlock barrels into the Winter Palace. О, Smile, Inquisitor. There are many eyes upon us. з вибухівкою в замок At least хтось now we приніс. know the true extent of the dragon's breath. The guard who confronted the servants said she found this note near one of the barrels. It looks like Kunari writing. Let me see. I picked some up from the Iron Bull, though I'm told my accent is atrocious. Це такий величезний DLS-квест без перервного побічні відхилення. Отак могло б все гра йти. Тоді в неї були вищі рейтинги. Так. Через зеркало відмічене книжною шафою. А, вони хочуть якось вторгнутися прямо сюди, в центр, я так собі тут думаю. Прямо в палац імператриці. I will also send word to my foreign contacts. We must see where else this dragon could strike. О, тепер мені дали золотий. Що це таке? Ага. Та ну йдіть від синхронізації. Дайте мені мапу. Угу. Я не можу попасти на мапу світу. Тобто рухатися або по цьому сюжету, або поки не виконаєш його. Це що таке? Досліди. Пофарбувати, це що? There must be something here. О, тут банально можна купувати всі ресурси. Той фарм перетворюється на ще вищий рівень. Просто навіть дракону можна. Ой, луску дракона можна купувати. Клас. 4 рівня, рідкий ресурс. Купив собі фармиш і робиш собі рідкий, самий крутий зброю і владунки.
Можна дракони і не фармити. А їх не фармити не можна, в принципі, взагалі. Їх всього 10 там. Would you care to... Це що таке? Що? 184 тисячі золота? Ви що? Капець просто. Is there something you need? Угу. Ну, це такий, я так розумію, ендгейм цей, тому що тут все можна купити. Просто все. Тобто рідкі ресурси собі без питань. Коли вже зараз завершено і хочеш просто. Я не знаю, що там в основній частині буде після того, як цей DLC завершиться. Але я. Раз уже почав його, стільки пройшов, то треба завершити його. Він виглядає не нудним, не збіганиною. Чисто по сюжету один квест. Ми зараз відійду, зроблю щось попити, щоб не так горло. Легше було говорити. Потім швиденько щось скрафчу. Скуплю ресурси і... Ні, тут не буде нудно, тут немає побічних. Ти ж бачите, тут один він. Він один. Один квест, нічого немає, все. І що важливо, що... так і виявиться, серйозно. Серйозно, це так і буде. А чому? Тому що вони зробили спочатку сюжет, а потім зрозуміли всі мінуси. Ти подивишся сюжет завершення, ти напевно, теж будеш трішечки розчарований фінальним квестом і завершенням. Можливо, трішечки це ще дуже переменшене. Так, ну я зараз повернусь через 2 хвилинки буквально. Щось тут накрафчу, скуплю ресурси драконні, максимально накрафчу, що собі можу. І побіжу по квесту. Не знаю, чи я встигну завершити його. Я, на жаль, не дуже слідкував за діалогом і т.д., тому мені навряд чи щось скаже. Ти просто фінальну битву там подивишся, там буквально година на початку стріма. І там можна і не слідкувати за діалогами. І в мене сподіваюсь, цей DLC буде цікавішим. Бо в мене з'являється сильне бажання пограти. У мене одразу думка щодо атмосферності. 10 хвилин не бачу більше атмосфери. Ну, DLC вони такі. Але чим більше граю це, тим більше хочеться згадати, як було в Dragon Age Origin. Так, ну добре, 2 хвилинки буквально. Я повернусь.
О, мене як завжди затримали. Позвонили невчасно. Дякую за рейд, Мендоза. Мене, як завжди, невчасно відволікають дзвінками по телефону ввечері. То в когось проблема з Windows, то ще щось. Так, вітаю всіх, я тут DLS почав проходити. Сюжет основний вже завершив. Відволікають дзвінками там. Сказали щось там. Ні, фарбувати не буду. Щось там зі дзвінком. Ой. З проблемами з піктограмами в Windows. Там треба подивитися, коротше. А по телефону це так класно робити. Просто. Так, що мені потрібен? Броню. Броню я собі зробив, здається. Єдине, що я хочу глянути, чи можна тут. Так. Щось Касандрі наремонтувати краще. Обсидіан з тінню. І все. Угу. Хоч у мене нічого кращого і немає. Ой, не туди. О, рунку можна вставити. Плюс 20 по живим. О. Зіпсований. Що це таке зіпсований? О, проти демонів 32. Блін, а проти простих буде? Не то. Щось я гляну, що тут можна взнати. А, це ці знаки. Знаки на броню погано працюють. Вони то щось зменшують, щось, блін, збільшують. Мені так і не подобається. Дякую за підписку. Мендоза. Ні, коротше, це мені не потрібно. Тепер треба це все продати. Парні продати. Так, від вогню, щось тут слабеньке. Продати. 79 продати. М. 128. Викинути. Мені ще потрібно, то це щось Касандрі покраще. А, в мене ж немає обсидіану. Угу. Важкі наруччя, ну є таке. Хочу вже йти рухатись далі, але мені цей менеджмент уже надоїв за сюжету. О, блін, не то. Не то. Стоп, а броню, а де? А де броню зробити? А, ось. — 189, 200. Немає. Так, а там рецепти є? Тут чи нема цього універсального бариги? О.
які тут прикольні пояси. Плюс 5. Це просто сміх. Так, а це здається на б'янку. Нічого немає. Так. Рівень 25, 139. Зараз гляну, що там в нього. Чотири. А як мені? Тут не гляну. Упс, я не туди зайшов. Мені що, ще рівень дали? По сюжету. А, ні, це вже я 22-й. О! Оце класна штука. Кожне заклинання, яке прочитав, зменшує відновлення всіх на 1 секунду. Підходить. Тут якось все не так, як в компанії. Я запутався. О. Так, так. О. Плюс 51 шкода, 14. Угу, а там 130. Зараз мене Варк теж буде стріляти нормально. Ну і все, ми знову двоє з ним будемо наносити шкоду, більше ніхто інший не потрібен. $4000 коштують. Нічогеньке таке. Баня. $230. О. От тепер Варик ще й мене буде перестрілювати. Ні, головний герой може бути хто завгодно, я вибачаюсь. Ще не звик до цих розмірів цього крісла. Ще досі не звик, хоч уже другий тиждень пройшов. Головний герой може бути хто завгодно. Я не пам'ятаю, там вибір зраз був чи 3, чи з 5. Тому... Так, ну все, я, здається, зробив. Броню я не можу зробити нову, тому що там банально немає руни. А, можна Варику зробити нову броню. Одочку. У нього за броня. 182. Ну, я сумніваюся, що краще зроблю. Рівень 18. Нормально. Коротше, пішов я по сюжету, бо часто йде. А ДЛС-ку треба проходити. Просто вже бачив таку саму? Де ти бачив? Ага. Да, і так вийшло, на жаль, що коли в мене були рейдери, мене по телефону зайняли на 10 хвилин розмови. Просто капець якийсь з цими телефонами.
Да, вона шедер проходила, так. Вона проходила Катя цим. Тільки в неї була схожа ельфійка, ну, але цим самим. Але вона билася в ближньому бою подвійними кинджалами, здається. У мене мах. І вона казала, намучилась так, що капець в ближніх бою постійно. Ну, в ближньому бою там так напружено. А в мене зараз буде, ну, зараз, в принципі, самі побачите. Враховуючи, ще трішки перекачався, і плюс... Другий раз кажу, от. І плюс в мене мах розлома. Це, типу, дамажний. Чисто дамажний мах. Захисних умінь фактично немає. Тому... Зазвичай все закінчиться дуже швидко. В принципі, тільки дракони ставили вищого на рівня 2 якусь трішечки проблемку. Всі інші просто... Ну, це стандартний рівень складності. Якесь вторгнення... Ой, вибачаюсь. Треба щось робити з цим. Вторгнення Кунарі. І нам треба дістатися до головної її. Чомусь жіночого роду, головна Кунарі. Щось взагалі таке незрозуміло тут робиться. Якось ельфи пов'язані з... О, їм теж по рівню дали. Так, я не пам'ятаю, що я мав прокачувати. Воно що, висить в повітрі? А ти хто такий? Ти така? А, ельфійська древня. Know what has not been lost. New words, new stories. The Kunari would not approach, but we learned their words as well. If you wish to exchange knowledge, they congregate by the lower gate. I'm looking for a Kunari named Vidasala. Do you know what she wants here? Vidasala, yes. She uses scholars and mages for study. They fear this place, but they seek to know the veil. What does Vidasala want to know about the veil? I regret I do not have more information. I am sundered from myself. If you discover another one of me nearer the Kunari, I may know more. Kindly give it my greetings. I have not thought with myself for some time. Ясно, ми, коротше, самі розузнаємо, чому. Знаємо, в чому проблема самі. Not of the Kunari. Recently woke the librarians. An unknown person. Could this be our agent of Fen'Harel? The librarians facilitated learning before the fracture, before the fall. Now, beware them. They are unwell. Зараз ми дізнаємося головне. Up there. Down there. Shit, this place is weird. Що це перевернуто? That repaired some steps. Let's look around for more. The inverted alluvion must lead to the Kunari. Interesting. The anchor is reacting adversely to elven magic. It doesn't hurt when I cast spells. What's causing this? I haven't the slightest idea. Keep an eye on it. Не зрозуміло, що... О! Запаси, блін, я знов забувся виставити. Третє зілля, та йо-моє. А дайте мені якось, коли я повернусь туди. Щоб я третє зілля всім додав. Якесь, небудь.
Звідки я прийшов? Звідси? Ой, починаються таємниці задзеркалів. Варик, дай прийти. А, мені мости треба підняти. Треба ще знайти. В принципі, що... Так. Мости, значить, мости. Мости. Тут що, можна йти? Ой, краще не треба. Це погано. Це дійсно погано. Бо вони мене не пропустять. These Kunari are dead, but there's not a mark on them. Look at their eyes. They died in fear. О. Я поки що йду правильно. Ось тут новенька. Архіваріус. Все знаю. Welcome. Listen to the last words of those who lived past the fall. How could the dread wolf cast a veil between the world that wakes and the world that dreams? The Evenures will send people. They will save us. When have you last heard from the gods? When the veil came down, they went silent. Я знайду сам відповідь. What has Fen'Harel done? Are these records saying Fen'Harel created the veil between our world and the Fade? Impossible. If there was a time the veil didn't exist, there would be some mention of it in human history. Look at all of this. What a pity. I know you like books, Iron Lady, but I never thought I'd hear you lament the loss of elven literature. Actually, I meant the elves. Записи. To build an entire empire on the foundation of magic. There's probably worse things to base your civilization around. Coin, the lyrium trade, tradition. The elves trusted completely that the world as it was would never change. This rubble is the legacy of that trust. If the Kunari can mine lyrium, others can learn the secret. Orzamar's time is ever more swiftly coming to a close. I know. Знов таємниці I don't even want to починаються. think about everything it'll break up on the surface when it collapses. Стоп, там здається прохід туди. Я бачив вон. Як туди потрапити? These blocks are heading toward that upside down median. О. Can we trust this magic? Оп.
І ще один треба кудись, десь підняти. Добраніч. Дякую. Основний сюжет вже прийшов, ДЛС-ку. Не знаю, чи може сьогодні прийду. Дякую, на добраніч. Ще раз дякую за рейд. Вибачаю, що так пішло, що я в його. Самий захід пропустив. Треба якось мені з цими телефонами, дзвінками зав'язувати. Треба сказати, щоб це таку годину до мене ніхто не дзвонив. Так. Коли його погляд відомий. Ясно, в центрі горить вогонь. Що це таке? От і битва. Може поговоримо? Не хочете. Спалайся. Зараз подивимося, як варик буде. Знову б'янку. Непогано так. Настрілюю. Наскільки він лупить. О, хорошо лупить. Варик. О. Тепер. Розряджаючи. Можна всіх наносити шкоду. Всім цікаво, як воно працює. Якийсь текст з такими натяками. Як мені туди потрапити, а? А, стоп, я ж підняв міст. Частину, значить я можу десь перейти. Щоб згадати де.
Я тут тільки що був. Угу. Ну, така легенька головоломка. Вже розгадав фактично. А ні, мені туди треба. Піднялася ця частина, а цю ще не піднялася. Тоді, значить, я тут не кругом був. Дайте пройти. Не може бути. Тут тільки один вихід. Звідти я прийшов. Угу. Мені якось треба на цю частину попасти. Десь вхід є. Або тут, або там, напевно, тут. Я десь його пропустив. Окей, значить так. Значить, я звідси вийшов. Іду проти годинникової стрілки. Тут, в принципі, тільки два. Один внизу, другий вверху. Ні, стоп, стоп. А це що таке? Ось що воно. Все досліджувати треба. Упс. Тут не пройти? Дуже дивно. Так, зовсім невеличка головоломка. Секундочку, а там ще нема нічого. Так, я мав піти на верхню. Верхнє дзеркало. О, тут десь є прохід, якого я не побачив. Скоріш за все.
Тут я був. Dead Kunari with terrified expressions. А ось тут, здається, не був. Точно. Прийшов. And listen to the last words of those Останні who слова. walk this place. If we get out of here, I will end Ну, камеру ненадовго. After he held back the sky to imprison the gods, the dread wolf disappeared. Lies. We must tear down the veil, the cities, the pathways. Without magic, they're crumbling. You're wasting your time. Fen'Haral's veil has turned our empire to ruins. So, the ancient elven empire collapsed because the veil weakened magic. If what we're hearing is true, this would have been a disaster beyond measure. An empire run on more magic than we have ever seen. Perhaps it's best its little secrets remain lost. Так. Оце, напевно, вже остання частинка. Останній цей уламок, на якому має бути схований. Думаю, як не візьмем. They're merely emanations of ideas projected into your mind. Важке життя в верхньому місці невідомо розділ. Я цього не писав. Так що це не справжні книжки, це, так би мовити, натяки чогось. Так, мені треба міст підняти. О. Оп. Все, тепер ми можемо піти в центр. А ви тут звідки? Може тут не було?
Воюємо. Вдягнувся. Варіка собі. Ось, друзі, рядяшки. Головні дамач ділери. Зовсім це тепер по-іншому, а то я щось проти тих 21 рівня зовсім довго мучився. Так, а де тут вихід? О, йдемо в центр. Оп. А тепер з центра йдемо. О! Новеньке. Бібліотека. Ось що значить не слухатись. Красти книги. Такі ось будуть бібліотекарі. 4 штуки, так? Угу. Привіт. Нічого, я трішечки прокачався. Варика одягнув. Дайте мені подамажити в сторону. Ваші телепорти. Павучки. Що це таке взагалі було? Коротше, треба нажимати ось це бабах. О. Магія розлому. Угу. Великий Big Bada Boom. Як було в одному фільмі. Може хтось пам'ятає ще. Той класний фільмець. І що, блін, з цих інвентарів нічого не випало? Ну, не випало, так не випало. О. Мені сюди. Може поговоримо? Survivor of the breach, herald of change, hero of the south. The Vidasala, Серйозно? I presume. Лідер Кунарі жінка? Your purpose at the breach. It is Ну, буває. astonishing to hear you still walked free among your people.
Your duty is done, Inquisitor. Буває. It is time to end your magic. It's not too late to put our weapons down. Може, домовимося? There's no need to pretend that you're blind to what you've begun. I am no stranger to catastrophe, but this chaos in the south defies comprehension. The Qun left your people to curb your own magic. You've amply proven we should have stepped in long ago. Then enlighten me about the Qun's plans for us. Do you believe closing the breach solved everything? That its consequences stop there? The day we saw the breach, the Qun decided its action. We would remove your leaders and spare those who toil. This agent of Fenharel has disrupted everything. Lives that were to be spared, lost for him. Who is this agent? Що за... Why do you think they work for the Повернутись хоче до Inquisition? нас. Kill the Inquisitor, then follow me Ось to оцей the лідер. Doggerad. Оцей його, що збоку стояв, краще підійшов би на роль лідера. Де він там? Де він? Десь тут був. Блін, отут він стояв. Поруч з нею такий великий. Схоже на фіналі, але ми маємо з нею фінальну битву, з нею. Вона втекла. Ось сильний бос, всі інші не сильні. Схоже на фінальний, так. Зараз я гляну, скільки ульт залишилось. У мене, на жаль, моя виточилася. Річ в тім, що кількість ворогів для мене не важлива. Важливо, чи вони вразливі до стягування, чи ні. Якщо вразливі, то по барабану, скільки їх там. Якщо їх не можна стягнути в кучу, то тоді проблемка. Я думаю, ми повинні її висидіти. І тоді буде фінально. Ох, попався якраз часом на ньому. Ну то й дуже далеко. Повеш. Його не можна положити. А. О, я, здається, з цим вже бився. Це рабазом. Опять він варіка буде. Оцей мав би бути лідером їхнім. Що це він робить? Не можу зрозуміти, як це мене ложить. Така барабана, аби Кассандра жила. О, який прикольний щит. Майн... Якийсь ключик дістався. Кассандрі новий щит. Буває, що щит в зброї. Нелогічно, але таке є. Ну... Сила, захист ближнього бою, ймовірність. Якийсь такий більш бойовий. Щит. No wonder the Kunari translated notes into our language. It was for their non-Kunari spies.
Знати, куди Відаса. Ні, я думаю, фінальна битва буде по Делеській саме з Відасалою. Now Kunari. Ну, або I з wonder її. if we will ever run out of things to fight. These are Vidasala's papers. She brought mages here to research strengthening the veil. It explains why the Kunari thought it was worth camping here. Ціль. Тренувальна ціль. Як ворог позначається. О, я до тебе прийшов. Архівчик. Давай, говори щось. Patrons, welcome. The halls are open. Can you tell me where a Kunari called Vidasala went? Кажи. Yes, we heard much, although she fooled herself into thinking we could not hear. Take a keystone to the Davarad. I will join you there soon and take stock of our remaining Gatlock powder. I found a keystone with one of the Kunari. Yes, and you need words for their key. Maras Nira. It glows. It will open the way to the Davarad. May you find what you seek. In coming here, you strengthen the ties. I can now raise one, if you wish to go. You've been very helpful. Gildethala was what the Elven called me. One who guides seekers of knowledge true. I was connection. One city could read the records of another. One Elven feel the memories of another. When the veil fell upon us, I marked the end of all they knew. We've got to find the Stavarad and corner Vidasala there. Що мені ще не подобається в цих всяких делесах і в особливості в цьому сюжеті. Не в цьому, а в основному сюжеті, що вони часто створюють персонажів всяких нюансів історії без пов'язки з тим, що є. Видумують, ну так, швидко дуже. Це важко сприймається. От пам'ятаю перший Dragon Age Origin. Звісно, там їм не було звідки брати, бо перший. Але там все настільки логічно якось все, ну, побудовано було, що в тебе не виникало такого відчуття. Що ти стикаєшся кожні хвилину з чимось новим і не розумієш, що до чого. Там такого не було. Може, тому що там все було нове. Не сприймалось просто. Не знаю, коротше. Вийти треба. Добре. Що таке? Я думав, ми до неї підемо зараз. Ледь не впав. Your agents confirm there are Gatlock battles in Denerim's palace? Yes, and in Val Royeaux and across the Free Marches. The Winter Palace is not the only target. The Canari are one order from destroying every noble house in the known world. There is a bright side. Warning the ambassadors will remind them of the Inquisition's value. Not when the Inquisition is responsible for that threat.
They came in through us? Yes. How, damn it? The elven Ось так. servant handling the barrels has disappeared. Notes in his quarters suggest he was a Canary spy. But the servant was Orlesian. That implicates Orlais, not us. But the barrels arrived at the Winter Palace on the Inquisition supply manifest. How are we supposed to fight a war when we can't even trust our own people? Угу. Так. A few years ago, we railed at the Templars for becoming corrupt. We did the same to the Grey Wardens. Huh. Look at us now. I fought to protect the Inquisition in this exalted council. And for what? So we could deceive and threaten those we claimed to protect? Once we locate the spies... This isn't about the spies. You hid the Kunari body. You've all but seized control of the Winter Palace. We did what was right, not what was politically convenient. Do you know what this has cost us with Orlais and Ferelden? They are planning to dismantle us as we speak. And perhaps they are right. Знову. Відкривається. So, it's been getting worse. I don't know why. I don't know how to stop it. I don't know how much time I've got left. What I do know is that the Kunari need to be stopped. So I need to get to the Davarad while I can still fight. Thank you, Inquisitor. Would you like us to inform the Exalted Council of the danger? Ну, кажи. Yes. If we fail, the Exalted Council needs to know what happened. I will inform them personally. Leliana, I can... No, your job is hard enough already. This is my responsibility. I'll have guards ready at the Alluvion, in case the Kunari attack the palace. Make her watch over you. Я нічого не нажимав. Переживали катсцену. Я знаю, що там, звісно, має вже перехід бути, але... О, це вже схоже на фінальну битву. О! Вітаю! Перший раз за скільки там 22 стріма вилетіла гра. При заході в фінальну битву. Значить там катсцена не так просто вилетіла. Щось там... Зараз перезапишу. Перезапускаю. Не знаю, чи це Origin винуватий, чи гра, чи що. Ну вона вже проситься її завершити. А може я її поламав? Або образилась на критику. Я не пам'ятаю, що вона вилітала, серйозно. От не можу згадати. І альтап, і що я тільки не робив. Вона не вилітала. Але це не основний сюжет. Основний, можливо, вилазений так, щоб вже ніколи не це. Тепер питання, де збереження спрацювало. Але, в принципі, оскільки я біг, напевно, воно спрацювало десь там. Треба не забуватися почастіше в 5 нажимати. Сподіваюся, це не софтлок. Інакше це буде кінець. Ні, все нормально. Якраз в цьому моменті. Тут музика вже говорить про це, що фінально. Тут дійсно був якийсь баг, ніхто не знає який, але був. О, ось і спустився один прохід. Оце вже точно дуже схоже на фінальну, тому що вони вже починають говорити. Останній раз, музика.
Тільки дочекати завантаження дуже довго, як завжди. Чому такі довгі завантаження? Я не можу зрозуміти. So this is Два the ради. Darvarad. We seem to be in a dumping ground for broken alluvians. Where did the Kunari get all these? How long have they been studying alluvians? The sooner we stop this invasion plan, the better. План вторгнення через дзеркала. Дзеркала, цікаво. Може поговоримо? Я зрозумів, не хочете, не хочете. Зараз почекайте, дай на позицію. Ось мене збив. Штурму цієї штуки, там в кінці буде сидіти той бос. І кінець вторгнення і... Куди стрибнув? На мене. Я чомусь так і думав, що він сюди стрибнув. Третій рівень. Може щось тут... О! Вогник. Дослідження львів'янів. Дзеркал, коротше. Варик сховався. Oh shit, that can't be good. You all right? We should hurry. Переживу. Here they come. So, about this war. You know things didn't end well for Kirkwall the last time the Kunari got angry. I really hope we settle this fast. I've seen all the burning cities I ever want to see. Patrolling guards. We need to deal with them as quickly as possible. Звичайно. Максимально швидко. 23-й. Так. Що я там мав брати? Повна шкода від бар'єра. Може таки вогняну бурю взяти, але куди її... Ну, замість бар'єра, замість енергії, замість мітки. Це потрібно, це в принципі теж... Блін, що ж це не робити? Це не можна. Бар'єр. Бар'єр інколи захищає. Візьму замість мітки. Все одно і те використовують той самий ресурс.
Зараз таки і скористуюсь, тільки вас давайте в кучу стягніть. О. О. Прикольно. Чому я раніше не використовував? Клас. Шкода, що ресурсів треба, я просто нереальну кількість. Концентрації, поки не збираєш цю концентрацію. Треба якийсь предмет на концентрацію. Правда, гра вже закінчується. Ой, оце я так отримав. Ти ще живий? That's quite the door. Ну, частина шкоди наноситься. О, ключик. Ось до чого. Частина шкоди від... назад буде на атакуючу, а що Кассандри за пояс? Так, вона ж танкує, буду носити його. І я ж взяв ключ. Не все так просто. That's it. Get them all like that and we're in. І тут треба ще думати, ну ви даєте. А однією кнопкою не можна було обійтися. Це дійсно прикольний скір, типу цей про вогняну бурю? Угу. Вона більше того, вона більш видовищна, коли максимально накоплено 3 цих статуси. 1, 2, 3 цих смужки. Концентрація. Я спробую на фінального боса накопити її на повністю. Всі 3, щоб запустити. Там з 3 просто величезна кількість летить. І довго. Що, все я відняв? Блін. Не все. Та ж... Та хіба ні? Стоять там. Здається, це справа виглядає. Тепер зверху виглядає.
Вони прям 10 разів збільшені. Так, взагалі DLC просто приємно грати. Так. Сюжет там стільки всього не потрібно було. It's open. Let's go. Так. Що, фінальний штурм? Ну, казарми, звичайно ж казарми. Може поговоримо? Прикольно, я пройшов мимо них. Одна вже ця є. Концентрація. Мені треба 3. Сподіваюся, якщо не буду використовувати до фінального боса на коплю. 3. Якщо він не буде дуже швидко стрибати, то подивимося, як вогняна буря з 3 ефектами буде виглядати. Вона летить ще зверху, з самого куту, з якогось примарного такого цього, а прямо з неба летить метеоритом. Це один із самих найкращих мініків, ну, красивих. А ще завірюха теж класна. У мене до нього треба 2-4 міни. Запустити завірюху. Ось щось корисне. О. Ключ. Не ти мене нажав. Вибачаю, зараз я вас тягну. My dear, are you all right? Там щось лежить. Ого, навіть варикове вміння потребувало, щоб залізти, відновити запас зілля. О, вони тут дракона. Невже тут дракон буде по сюжету? Нарешті щось по сюжету з драконом. А, стоп, по основному ж теж було. An actual dragon? Помиляюся. В основному сюжету теж був цей темний дракон. Ось і вона. О. Good call leaving me behind. The Vidasala asked me to lend a hand. Nothing personal. Зрадив. Зрадив. Нічого. Бик, ти зрадив і залізний бик. Блін, я не встигну накопити битви з босом. Як зручно, Касандра там і тут б'ємо всіх. Просто ідеальнішого варіанту не знайти.
Бабок. Так підриваються на міні весело. Треба спускатися. Не дістаємо. Знову цей рабас. Проблема в тому, що він стрибає, але не на мене. І все нормально. Блін. Що це було? Ой, я випадково підірвав ці. Та що ж таке? А, це він робить. А я думав, Сеня це робить. Угу. Зрадив я, і мені відразу не сподобався. Я тут постою не проти. Вже 2,5 є. 3 не встигну. Напевно, хоча. Як з спину зайшли, підло. Не уявляю, як вона грати в ближньому бою. Якщо вона, звісно, проходила це. Там ж в ближньому бою просто жах, що робиться. Хоча, якщо Кассандра буде всіх на собі тримати. А що з драконом буде, давайте битися? На аренки. А, я зрозумів. Мої вогняні вміння підірвали це. Якось зацепили. Блін, тут контенту для вас більше, ніж у всім сюжеті. Серйозно. Обережно не працює. Так. Так і є. Аташі. 23 рівень. Ого. А хоча почекай, я теж 23. Looks, we should destroy it at once, my dear. Her captors have already mutilated her. It seems needlessly cruel to kill her. Блін, ну... А, він отрутою плюється. Я думаю, що за... Стояти. Давай, кастуй. Оп. Ох, це жахливе уміння, блін. Так, я бачу, з ним так просто не поб'єшся. Дракон сильний, я тобі скажу. Бо прямо він від нашого рівня. Кассандра, ти там і стій. Він сюди відійди. А я сам розберусь, що мені робити. У мене є двохрівневе уміння цей, вогняний шторм, буря. Я думаю, я можу використати на нього, а можу на боса. Я думаю, що це не фінальний бос. Так, не треба оборону накопити.
дракон завис. Блін. Прийшли підтримка. Підтримка до боса прийшла. Чесно, я варку не зробив, блін. Я говорив, що хотів я зробити йому броню, яка я відновлює оборону автоматично. Я не зробив. Тепер пошкодую про це. Блін, ще ці тут достають мене. З драконом доводиться битися, з цим доводиться битися. О. Блін, ця битва складніша за всі битви в кампанії разом взяті. Тому що тут доведеться битися і із цими. Стояти. О, вона витратила всі ці. Клас. Варк, ти повинен мене підняти за будь-яку ціну. За будь-яку ціну. Доведеться Кассандрі використовувати міня, ульту, бо тому що не виживемо зараз. Блін, а що ж таке? А тепер мене піднімає. Бігом. Так, я майже 3 накопив до боса фінального. О, тільки не крила. Ні. Ну. Блін. Та помирай вже. О. Ось щось дрібнота. І зараз буде вона головна, напевно, чи кого там випустить. Ще втекла кудись? Задалась суцільна битва. Dear Inquisitor, you have such little time left. You must finally see the truth. Elven magic already tore the sky apart. If the agents of Fen'Harel are not stopped, you will shatter the world as well.
The Inquisition has nothing to do with these agents. Come, Inquisitor. I am the eyes and ears of the Canary people. Do you think you can deceive me? You would have died from the mark on your hand, but for the help of one of their chief agents. The same agent who helped seal the breach, who led you to Skyhold, who gave Corypheus the orb, then founded the Inquisition. Що за агент? Soulless, А, agent of Fenharel. What? ось тепер відкрилася частина. Правда. Так що це ще може... Чекай. Дуже дивно. Це DLC, якому вони розкривають продовження. Ні. Якому вони розширюють завершення основного сюжету. А, я згадав, точно. Там, коротше... Я згадав, коротше, там називається Треспасер, здається. В описі DLS говориться, що після цього DLS-у вже неможливо повернутися. Це кінець всього. Тобто до нього, до старту цього DLS можна ще бігати, досліджувати. І тільки ти його починаєш, все, кінець гри. Вже повернутися ні до чого неможливо. Це якраз є те ультимативне, повне завершення. Я згадав, я читав, просто щось не подумав. Так. Так, Солос не зрадив. Інших DLC вони були, але напевно я їх вже не зможу виконати. Ну, пам'ятаєш, DLC був, де ми з гномами пішли під землю. Я почав його виконувати, але не завершив. Там ми мали спускатися все глибше і глибше. Це теж DLC. Да, Солоси. Так і є. Солос обманув. Насправді так, як не дивно, той мах на початку. Лисий, ельфійський, він і є в цьому. В кінці, після перемоги над Корифієм, Солос показали, як він співпрацює. Ну, коротше, як він це все задумав. Треба дивитися. Whatever else, Solus was one of us. I won't leave him for Vidasala. Що не зрозуміло, чи точно, тому що він з той матір'ю Моріган якось каже, що я підвів нас всіх, щось не зрозуміло, хто там. О, знову вибирати гінта. Мені обрати, я вже давно визначився. The Vidasala cannot have gotten far. Тут сидить локація в одну сторону. Тобі... There, up ahead. Ось. Ага. Тепер як накоплює яку енергію швидше. Ого. Якщо концентрація максимуму досягне, то він автоматично розрядиться. Нанесе шкоду всім абсолютно, і навіть союзникам. Чому я так говорю? Ну, по-перше, така мала бути вся гра. Тоді. Це кінець. Я так розумію, що тут або основна героїня, ну, героїня помре, або щось інше трапиться, в залежності від вибору. Ну, тобто кінець вже все, без можливості далі грати. Наскільки я зрозумів. Ну, я, в принципі, такий кінець і не проти. Логічно. Якщо щось там далі ходити фармити, я не хочу. Ті квести одноманітні виконувати. Єдине, що шкода, що я не пішов в ці підземлю з гномами. З камерою не треба ще підійти.
Erebos, who's always with the Vidisala. Ого. Оце так бабахнуло. А як зрозуміти, що вона зарядилася, а? Сказали мені. А, це концентрація. Ого, як вона швидко заряджається. Вона стабільна. Тоді зараз ми будемо бачити дуже часто метеорити. Тому що не доведеться використовувати, щоб не померти. Вже 2. Нічого собі. Ось вони так летять зверху. Блін, вони мені звідти всю поінти знесли аж звідти. О, Кассандра вже там. Вже накопилось. Ого, яка швидкість. Блін. Оце накоплюється. Я б хотів, що воно так... Що воно так накоплювалось в звичайній грі. Воно накоплюється просто так. Навіть коли я не б'ю нікого. Коли не повинно було бути. Ну, по логіці роботи його. Кассандра, вімкни агро чи що? Чому вони за мною йдуть? Знов 2 накопилося. О! Накопилося 2. Нічого собі, бабах. Ну. Доведеться дуже швидко роз'їжджати їх, тому що... Щоб не вбивало моїх союзників. Мітку швидко знімати. Вже зарядилося. Шмяк.
Ще хтось вижив? Ай. Мітка заряджається сама по собі. Просто коли я стою. І це... Найгірше, що... Я таки не дав пляшечки. Максимальний. Ні. О! Ось і бос ще один. Де він? Ай. Сайрат. Тут це такий босик собі. Підкріплення. Уже зародилося. Він тут, ага. Не чекаєш заряду на 2. На 3 не можна чекати, бо вона автоматично спадає і... Який тих... Друга фаза. Він ще його не вбили. Блін, ну йо-моє. Я забувся розрядити її. Як ж не забуватися це робити, а? Вона так повільно накопувалась протягом концентрації всієї гри, що тепер я просто не встигаю туди дивитися. Кассандра, може ти...
Ой, цей хрін прилетів. Де він зараз впаде? Цікаво, на мене. Куди він стрибнув? А, розрядити. Як не забув. Не понажав. Не те вміння. Використовуєш ляночку. Скляночку. Сандер не помирав. Ну що, вічно будуть йти, чи що? Тепер вже аж так зараз буде боляче всім. Бабах. Ну такого в гарній грі не може бути, це просто про сюжет тут так все сильно. Так, чекай. Як правильно зробити. О. Ось так треба робити. Оп, о. Я так розумію, DLC вже більше за весь сюжет подобався. Це не просто DLC, це завершення повністю сюжету. Тобто сюжету вже не буде. Мене вже не вернуть в цей гру. Це все, кінець. Це кінець повністю гри. Тобто вони не просто додали DLC, які по сюжету, вони продовжили і розвинули завершення сюжету. Логічно. І з ним зробили неможливість. Ну я розумію, тут або головний герой помре, або буде якось інше. Ну так, він таке епічне завершення, яке мало бути в основному сюжеті, а не в доповненні. Ну, але вони хотіли, напевно, швидше випустити гру. Ось приблизно таке завершення Dragon Age Origin. Основного сюжету. Так, основного, не DLS. Тільки ще більш епічніше. Напевно, що. Хоча я ще не бачив кінець. Вона недаром заслужила свої оцінки. Розбіглися.
зарядилося. Бабах. Кишки колективні. Демони і все, що хочеш таке. Я так розумію, треба Сайраса добитися. Да. Цінчик можна не щипати, тут просто побічний. Я зараз 24 рівень візьму. Хоча, може, сама віда сала не буде таке потужною, як і цей воронець. Я все-таки замало грати видовищно. Я знав, в принципі, що таке може бути, я не думав, що так по основному сюжету буде нудновато. 24 рівень взяла, чи казав 23. Куди стрибну? Тут чи цей демон викликався? Та знаю, що в неї розірвати його нитку так. Мене відділили від цього. Мене відділили від загону. Значить, це має бути кінець. Ebesit kata, etwa ost. Solos. Maraskata! Your forces have failed. Leave now and tell the Canary to trouble me no further. Solus.
Він такий, він якийсь як нагадує Вівека мені. That should give us more time. I suspect you have questions. Запитань взагалі-то багато. Хоча трохи є. То він взагалі такий. The Kunari were trying to kill you. I wanted to get here first. I know. They sought an agent to Fanharel. I am no one's agent but my own. I fear that the truth is much simpler and much worse than the Kunari believe. You're Fanharel. I was soulless first. Fanharel came later. An insult I took as a badge of pride. The dread wolf inspired hope in my friends and fear in my enemies. Not unlike Inquisitor, I suppose. You also know the burden of a title that all but replaces your name. Are you a fragment of what Fenharel once was? Like Mythal? No. This is all I have ever been. And the legends? I sought to set my people free from slavery to would-be gods. I broke the chains of all who wished to join me. The false gods called me Fenharel, and when they finally went too far, I formed the Veil and banished them forever. Thus I freed the Elven people, and in so doing, destroyed their world. You love the Fade. Why would you create the Veil to hide it all away? Because every alternative was worse. Meaning? Had I not created the Veil, the Evanurus would have destroyed the entire world. How did creating the Veil destroy the world? You saw the remains of Via Dathara. The library was intrinsically tied to the Fade, and the Veil destroyed it. There were countless other marvels, all dependent on the presence of the Fade, all destroyed. Your legends are half right. We were immortal. It was not the arrival of humans that caused us to begin aging. It was me. The Veil took everything from the elves, even themselves. Якийсь наполовину бог чи хто, не зрозуміло. Сюжет основний завершився дуже так обрізано. Може, за цього і були негативні відгуки. Ну, звісно, по геймплейних елементах, але сюжет основний так завершився урізано, що без цього доповнення, без цього завершення сюжету, а це дійсно завершення гри, таке, яке воно мало бути, то сюжет виглядає дуже таким простим взагалі. Били корифії і все. Причому так просто. Slowly. It started with a war. War breeds fear. Fear breeds a desire for simplicity. Мала безкоштовно суддя. Я не знаю, чи вона безкоштовно, чи ні. Ну, вона... Це як Mass Effect. Якщо третій хтось пам'ятає. Там завершення було взагалі незрозуміло. А потім вони випустили спеціально, щоб пофіксити це. Тут схоже щось не те. Повністю завершити. Що ж буде далі? I lay in dark and dreaming sleep while countless wars and ages passed. I woke still weak a year before I joined you. My people fell for what I did to strike the Evanurus down. But still, some hope remains for restoration. I will save the Elven people, even if it means this world must die. Що це означає? Why does this world have to die for the elves to return? A good question, but not one I will answer.
You have always shown a thoughtfulness I respected. It would be too easy to tell you too much. I am not Corypheus. I take no joy in this. But the return of my people means the end of yours. It is my fight. You should be more concerned about the Inquisition. Your Inquisition. In stopping the Dragon's Breath, you have prevented an invasion by Qunari forces. With luck, they will return their focus to Tevinter. That should give you a few years of relative peace. Нитка. There's still the matter of the anchor. It's getting worse. Yes. I'm sorry. And we are almost out of time. The mark will eventually kill you. Drawing you here gave me the chance to save you. At least for now. Оу, цікавий вибір. Так. Буду намагатися переконати Соласа, змінити свій план. Зупинить Соласа, навіть якщо доведеться його бити. Щось тут варіантів інших, вони всі ведуть до одного. Єдине, що тут варіант, що Солас вижили. Мені здається, нормально, з ним можна говорити. You don't need to destroy this world. I'll prove it to you. I would treasure the chance to be wrong once again, my friend. Take my hand. I'm sorry. Live well, while time remains. Something must be done, but we cannot lose the Inquisition now. We stand on the brink of war with the Qunari. Yes, because this Solas provoked them in the first place. The Inquisition did not cause this threat. We informed the summit of the danger. The danger posed by Qunari spies inside your organization. Without our organization, I doubt you would be alive to complain. No one has forgotten what you have done. But Corypheus is 2 years dead. If the Inquisition is to continue, it must do so as a legitimate organization, not a glorified mercenary band. Відняв руку. Inquisitor. Ого, які тут рішення треба приймати. Ну це кінець, так. Тут такі рішення приймаються, що так. Розпустити інквізицію. 3 варіанти. Інквізиція не розпускати, тоді жриці служити. До речі, це було правильний варіант оцей. Здається, по лору. Тому що інквізиція ж тоді, здається, підкорювалася. Ну, не напряму, але з церквою. Тому цей варіант, здається, більш-менш по лору.
А, тут тільки два варіанти. Права і ліва сторона. Ну так, цей варіант здається самий лорний. You all know what this is? A writ from Divine Justinia authorizing the formation of the Inquisition. We pledge to close the breach, find those responsible, and restore order, with or without anyone's approval. The Inquisition saved the people of Ferelden when you couldn't. We are not disbanding. And we are certainly not submitting to an empress who only sits on her throne because we kept her there. There's worse coming than anything you've yet seen. So we'll play nice. We'll bow. But not to you. The Inquisition will act as Divine Victoria's personal honor guard. Answering directly to her, we will transition from a military force into a peacekeeping organization. My own adventuring days may be Миротворці? done, but the Inquisition and its mission will continue. Such changeable weather this season. Книжечку, яку він написав. Було, там таке було, нюанс. Наступні роки Інквізиція звертала свою діяльність кругом. Годину перестрімив. Ні, я казав, що сьогодні буду до кінця. Ну, сьогодні буду довше. А, я ж не сказав, в мене сьогодні не було 7 годин світла. Сьогодні в мене скорочений робочий день виявився. Мився там, телефон говорив, це все. Так. Нова інквізиція, відбирали, що ніхто більше не буде, чи не було шпіонів. Тому я сьогодні відпочив за день, нічого не роблячи. Ну, світла не було, що я міг робити без світла. Чекати, поки мобілка розрядиться. Конари відійшли на північ. Але потім знов відновили на це атаки на Те-Вінтер. Так, це застало імперію неозброєною, і вони почалась знову війна Те-Вінтером. Можливості перекинути на Тедас. Священна рада осталась на місці, верховна жриця Вікторія з нею радилась. Касандра не пішла. Я не знаю, чи через негоду, чи це ремонт, чи взагалі не зрозуміло. Касандра потім вийшла з ради. Угу. Я вже думав починати читати. У мене тут лежить Кобзар. Унікальне це видання до 200-річчя. Думав читати щось. Так, маги намагалися стати незалежними. Верховна жриця намагалася відродити круг магів.
і дозволило зберегти колегію чародіїв в дань поваги до інквізиції. Декілька років колегія і круг між якось мирно більш-менш співіснували. Ільяна так і осталась її таємним канцлером нової інквізиції. До речі, знаєте, що нова Dragon Age вже розробляється? Можливо, скоро нам покажуть геймплей з трейлера. А трейлер швидиться вже? Ні, ще не показував. Ну, основний сюжет заслуговує серйозно цієї гри. Основний сюжет. Все, що побічне, ну, просто я не знаю. Могли щось краще придумати. Якось більш живіше. Сера покинула інквізицію. Причому основний сюжет саме з таким завершенням, а не просто вбити корифея і все. Ну, так і ж не згадали про дружбу Сери з гномкою. Гарік став відновлювати Кірквол. З Кірквола починається Dragon Age Origin. З його розвалення. Гунарі стали ще гірше відноситись, і з ними стало ще сложніше співіснувати. Алан залишився командувати. Військами нової миротворчої інквізиції. І з його допомогою вони почали турбуватися про храмовників, які від Лєріума поїхала у Хавдах. Він заснував фракцію Люцерна. Люди, які намагалися перебудувати Тегнта. Жозіна вернулася до рідних Антиву.
І Запис, віконисто, ритм Монтельє. Після цих подій Інквізицію покинули всі ельфи і по всьому Тедосу прислуга ельфійська йшла, нічого дивного. Куди вони пішли, не зрозуміло. Ті, хто повірив у розповіді інквізитора про Ферера, дійсно не звинувачувати. І що це ельф тепер буде робити? Я так розумію, вони Соласа зроблять головним в наступній частині. Ну, можливо, якщо захочуть. My agents have found nothing. With the illusions, he could be anywhere. Maintaining the Inquisition, even as a peacekeeping force, leaves us vulnerable to agents of the Dread Wolf. But also gives us the strength to respond. We will need to be careful. Solus knows everything about us. Who we are, how we work, our strengths and weaknesses. Then we find people he doesn't know. We will save our friend from himself. If we can. Оце вже остаточний фінал. Не той, який був 3 години назад. 3 години назад був фінал такий проміжний. Це вже дійсно кінець. Тут уже, я так розумію, мені не дадуть навіть зараз можливості продовжити. То просто буде кінець в меню. Ну, бо тому що тут неможливо продовжити. Такий кінець мене влаштовує. Ось чому важливо. Ось чому важливо такі ігри, особливо такі. Відразу на старті не хвататися бігти грати. Тобто, якщо є там десь сюжет відразу вкладений, там ще можна грати, чим немножки. А ось такі, можливо, трішечки вичекати. Вичекати, подивитися перші враження. Ні, сюжет здесь заслуговує гри, серйозно. Мар так і казала, що основний сюжет вартий, побічні нічого. І тут, в принципі, так мусить бути. Так і все сталося. Точніше, я повністю, в принципі, згоден. Дуже рідко в яких іграх побічні, ну, не за те, що побічні, навіть доповнення до основного сюжету якимись такими квестами, рідко, коли виходять дуже класними. Оце Dragon Age Origin, там от, ти граєш побічно, не відчуваєш, що ти якось від сюжету відхиляєшся сильно, чи вони якісь непотрібні. Там все так якось, ну, цього не передати, це треба грати просто. Це вже друге за сьогодні. Титри дивлюсь. Тільки цікаво, титри ті самі чи інші? What is this? A new book? All this shit is weird. Oh, Varric, that is a terrible title. What are you even thinking? Батл від того, хто головний герой? Sky churned like a rolling sea on a dark and stormy night.
centered on a gaping hole that led to the arse end of nowhere. A hole that spit up many things that day. Comets, demons, and a whole lot of trouble. It's about the Inquisition. Треба ж грати випадковим героєм. Треба тям листа зі встановлення робити, і взагалі квести заходять. Ну так, на мене ж теж випадковий герой. Він ж не був пов'язаний якби з... Просто ельф маг, який прийшов. Коли ти раз зробиш головою ордену... А, ти маєш на увазі, що він відразу став буквально чисто. Важко якісь побічні, адже не просто спів'язані головнішими речами в державі. Ну, хоча так, в цьому... Оце я теж... Мені здається, погане рішення було. Було б набагато краще, якби головний герой робив на інквізицію, а керував нею якийсь... Вже зараз так. Керував нею... Ну, хтось один із цих героїв, якими ми бігаємо. Він керував, а можна було якось на нього трішки впливати, але не... Так, як би мовити, зі сторони так впливати, а не напряму. Можливо, було б краще. Тут важко сказати. В першій частині там не було такого взагалі, там ніяких цих організацій, нічого там, просто ти... Я вже не пам'ятаю, який статус був. Там ніякого статусу, здається, не було в героя. Це він... Сандра читає книжку, яку Варік написав. Ну, типу ту. Трішечки пошу. А цього не було в кінці закінчення основної частини. Точніше, ну так. A cold riddle that gnaws at your mind, but you'll feel better when it's gone. That makes as much sense as anything Cole says. Do you place your herald above the law, ambassador? Whose law, my lady? Josephine's eyes glittered like 5-1-40. За 3 дні. Одразу, хоч 4, завтра я завершу ще одну гру. Того за 4 дня я настрімив кучу годин і завершив 2 гри. Завтра завершу Supreme Commander, Budget Alliance. Там 2 місії, якраз мені на... Ну так, там 2 місії, я їх пройду за 2 години. За 4. За 2 не пройду, не встигну. А за 4 встигну. І тоді буду щось простеньке грати. В мене ж є пару варіантів, щось таке легеньке, не знаю. В тому сенсі щось фінал. Справжній фінал. Без можливості. Рандомайзер я ж не посортував їх. 4 ремайндер зробити. Come on, he barked, not looking back as he entered. The dancer with the great rack comes on in 5. That is spot on, actually. Так, вони вже забираються завершувати чи ні? Це мені треба їх вручну завершити. The commander had the look of a Templar who had seen the worst of humanity, yet still had the time to Ну от я про це й кажу, що там зробити список, що мені...
gay steely like a dull blade. It's the only war. Cullen! That's Cullen! Ну, стільки ж вони зусиль вклали, блін, щоб це зробити. Це... The mage wore a class of handsome sneer cultivated by 1,000 years of Tevinter elitism. The name's Dorian. He glared. D-O-R-I-A-N. Spell it right, you marble-headed lump, or it's toad time. A toad? That's hardly credible. Це повтор, це вже було, здається. Хоча вона читає книжку повністю. О. А я нічого не можу зробити. Не працює. Не працює ці клавіші. Заблоковано. Better to fade out than burn away. Ugh, Varric. Wait, where am I? I don't... Oh, here it is. The Seeker clutched at my vest, her tears as desperate as they were pitiful. Varric, I was wrong about everything, she sobbed. Could you find it in your noble heart to forgive me? That dwarf, he put me in the book. I'm in the book. I am reading the shit out of this. Режим кінотеатру, там аж інвертуються кольори. Подякували нам всім за гру. Ну, сюжет основний вартий. Вартий був того. Це куди мене перекинуло? Автозбереження. Ясно, коротше. Все, скільки там? 1:20. Це завершення, так. Вже більше я не буду стрімити. І я, напевно, що грати ще. Там, звісно, ще, можливо, деякі DLC-ки залишились, які я не пройшов, але... Але мене вистачає іншого. Все, всім дякую, на добраніч. Завтра завершу. Фінал буде Supreme Commander Forged Alliance. Ага. Так і є. Завтра буде фінал. 2 останні місії і відеоролик. Я вже, до речі, забувся, що там в кінці. Місію пам'ятаю, а що там буде в кінці, не пам'ятаю.